Ці будки для вуличних собак. Ідея належить затятій любительці тварин Анастасії. Дівчина розповсюдила інформацію у соціальних мережах про збір коштів на виготовлення будок. Відгукнулося чимало небайдужих. Необхідні кошти вдалося зібрати за тиждень. Я подумала, що я роблю лише всього, я об'єднаю людей. І тому я кинула кліч своїм своїх соціальних сетях, це були Інстаграм і Фейсбук. Відгукнулося около 40 или 50 чоловік, дуже багато. І скидували гроші. Ми десь около місяця ми займалися постройкою, розкраскою, доставкою, перевозкою. Першим відгукнувся Павло. Він майструє з дерева та має власну майстерню. Тож взявся за виготовлення будиночків для цуциків. Це дуже благородна така місія, і я одразу вирішив допомогти. Так у мене є майстерська столярная, в которой я работаю. И я сказал, да, я могу сделать домики. Изначально у нее были невероятные масштабы в 100 домиков, но я сказал, у меня не такая большая мастерская, поэтому сделаю то, что смогу. Вот. Она собрала деньги, люди тоже откликнулись, много людей, 45 человек, и собрали деньги. Я поїхав, купив матеріали і зробив домики. Прикрасити будиночки зголосилися художники Дніпра. Тепер будки не тільки теплі, а й красиві. Художниця Марина каже, на розмальовку 6 будиночків витратила 2 дні. У нас були предложені варіанти, але ми подумали, що щоб не робити якийсь плагіат, тому що це как бы неправильно, вирішили брати все з голови, і вийшла історія такого пёсика. Ви бачили на будці, яку ми встановлювали, такого білого пёсика, який просив косточку. Це історія про те, як він був серед інших собак, а потім знайшов свою любов, знайшов свій дім, і у нього так було все прекрасно і чудово. Одну з будок встановили на Січеславській набережній 12. У цьому дворі мешкає пані Вікторія. Зазвичай вона підкормлює вуличних песиків. Я взагалі дуже люблю собак, навіть якщо так кончуся, звучить навіть більше, ніж людей. Это самое преданное, что только может быть. И я поддерживаю и считаю, что в каждом дворе нужно было поставить. Собак очень много бездомных. Жалко смотреть. Активісти створили 11 таких домівок. Кажуть, це лише початок. Найближчим часом обіцяють виготовити чергову партію будок для собак. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».